Це питання надзвичайно важливе, і ми розуміємо великі вразливості, які є в тому числі в Україні. Ми з 2014 року постійно перебуваємо під різноманітними кібератаками, як на критичну інфраструктуру, так на банки, на фінансову систему і всякі різноманітні інші. В нас є накопичився уже великий обсяг інформації і історії протидії, успішної і не завжди успішної. Ми точно готові поділитись цією інформацією і вже ділимося з нашими колегами. І можу сказати, що зараз ми вже працюємо дуже активно як країна в нашому кібердіалозі з Сполученими Штатами. Більше 30-50 атак, які було Службою безпеки України саме в кооперації з американськими уже колегами, зупинено. І на сьогоднішній день це питання ми хочемо підняти ще на наступний рівень, тобто крім активної співпраці двосторонньої з Сполученими Штатами, також ми заявили вже про своє бажання приєднатись до співтовариства «Кіберпрапор» CyberFlag, яке дозволить нам також дуже сильно розширити тренування і навчання наших фахівців в цьому напрямку, тому що це насправді одне з головних завдань, яке дозволить нам посилити наші спроможності, а нас поділитись досвідом, який допоможе Сполученим Штатам активніше запобігати і боротись з тим, з чим ми стикаємося набагато раніше.